час новин на відкритому. Вітаю вас у студії Руслана Козиряцька. У Дніпрі сьогодні проходить тур, другий тур виборів міського голови. І наші журналісти слідкують за перебігом подій. Більше розкажемо у найближчі 10 хвилин. На виборах у Дніпрі змагаються чинний мер Борис Філатов та лідер громадської сили Загід Краснов. Аби перемогти, кандидат має отримати більшість голосів, проте вже не обов'язково, щоб їх було понад 50%, як у першому турі. Цього разу процес голосування простий, виборець отримає лише один бюлетень із прізвищами двох кандидатів. Потрібно поставити галочку або плюс у пустому квадратику напроти кандидата, якого підтримуєте. Вчасно, без черг та з дотриманням карантинних норм. Так у Дніпрі розпочалося голосування. Хто прийшов на дільниці першим, аби віддати свій голос, далі у сюжеті Інни Таранець. О 8 ранку у школі номер 148 по вулиці Володимира Антоновича відкрилися двері двох виборчих дільниць. Загалом тут голосуватиме майже 2700 виборців. Однак зранку бажаючих віддати свій голос малувато. Здебільшого приходять літні люди. І в черзі немає, і справи ще є. Так що такі. А проголосувати треба обов'язково. Хочу з утра вирішити всі ці проблеми. Після трьох уже темно, ходити зараз скользко і опасно. Аби убезпечити виборців, члени комісії облаштували тут все за санітарними нормами. Є антисептики, кабінки для тих, хто має ознаки респіраторного захворювання. Усім проводять температурний скринінг. Медичний працівник міряє температуру, проходить людина, наголошуємо, щоб масочка була одягнена правильно. Якщо немає, то можемо дати. Людина проходить до залу, дотримуючись дистанції. У кожного є антисептик, мають право своєю ручкою, паспорт відкривають власноруч. Голова ДВК 12301 каже, на підготовку до виборів мали лише один день, бо у школі тривало навчання. У поспіху не обійшлось без невеличких проблем, але комісія виправила їх самотужки. Нам не видали пломби на цей раз. І в нас ми за всю повністю комісію підписали і запломбували з печаттю. Вранці на дільниці, що у 12-й гімназії на проспекті Пушкіна, теж спокійно. У комісії кажуть, черг сьогодні не очікують. Так, видите, бюлетень один, люди не так стоять, довго чекають, і все проходить намного швидше. Все нормально. На вході поміряли температуру. Очереди ніякої. Взяв, проголосував і ушов. Должно бути від чоловіка залежить, хто стане мером, а не від підтасовок всяких і так далі. Виборчі дільниці працюватимуть до 20-ї. До цього часу кожен має можливість проголосувати за майбутнє Дніпра. Інна Таранець, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». А тим часом у Дніпрі на цю годину вже проголосували 10% виборців. Враховуючи карантин, прогнозується низька явка, наголосив голова правління Комітету виборців України Станіслав Жолодів. Випадків неявки членів виборчих дільниць не було, а голосування в цілому проходить спокійно. Утім, на одній із дільниць Дніпра вже зафіксовано підвезення груп людей та один підкуп. Зараз цими фактами займається поліція. На виборчій дільниці 121-323 виборець прийшов за грошима на виборчу дільницю майже офіційно і заявив, що а де тут можна отримати гроші, якщо я проголосую, конкретно назвав прізвище кандидата і так далі. По всіх цих випадках, от п'яти зараз працює поліція. Зранку в аграрному університеті проголосував очільник Дніпра Борис Філатов. Зазначив, усі виборчі дільниці в місті відкрилися вчасно. Карантинних правил дотримуються і члени комісії, і виборці. На роботу дільничних комісій нарікань немає. Дрібні недоліки швидко усуваються. Тротуари та дороги до дільниці розчищені від снігу, тож проблеми прийти на дільниці мер не бачить. Якщо говорити, как голосовал я, вы прекрасно понимаете, я голосовал за будущее нашего города, а не за прошлое. За любовь, за мечту, за родной Днепр. Безпечне голосування. Виборчі дільниці обласного центру відповідають протиепідемічним вимогам. Про це повідомили у Дніпровській міськраді. Дільниці забезпечені масками, піометрами, дезінфікуючими засобами. Виборців розділяють на вхід і вихід, а на підлозі розмітка для соціального дистанціювання.
Беріть із собою маски, одягайте на дільницю, беріть із собою краще власну ручку. Якщо власної ручки не взяли, це не проблема, адже всі дільниці забезпечені санітайзерами. Ви можете ними скористатися як на вході до дільниці, так і після того, як здійснили волевиявлення. У Дніпрі на 425 дільницях чергують понад 1200 поліціянтів, у тому числі працівники спецпідрозділу та військовослужбовці Нацгвардії. Про це повідомляють у Дніпровському відділку поліції. Слідкує поліція і за дотриманням протиепідемічних заходів – масковий режим, соціальна дистанція. Усі виборчі дільниці у Дніпрі відкрилися вчасно, о 8-й, наголошують у поліції. Голосування триватиме до 20-ї. Після цього доступ сторонніх осіб заборонений. Вибори проходять спокійно, досить такі законні обстановці. Єдине, що дійсно нервують люди щодо фотографування, є повідомлення про те, що певні ресурси будуть виплачувати кошти. Ну, але я хочу сказати людям, що не вірте, тому що ці ресурси зареєстровані ще в 2015 році, що жодних коштів нікому не заплатили. Тому, я би сказав, це є фейкові повідомлення. Не реагуйте і не продавайте свій голос, оскільки це є вже кримінально караним діянням. З початку виборчої кампанії із 5 вересня до 21 листопада до поліції Дніпропетровщини надійшло понад 1300 заяв та повідомлень про порушення виборчого законодавства. Поліція склала майже сотню адміністративних протоколів. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості про 60 кримінальних проваджень. А тим часом у Дніпрі затримали чоловіка, який сфотографував свій бюлетень. Це сталося на виборчій дільниці номер 121-113. Чоловік фотографував бюлетень в кабінці для голосування, повідомляють у громадянській мережі «Опора». Фотографування зафіксувала поліція, таке ж порушення зафіксували на 202-й дільниці, яка у школі номер 11. Там теж виборця-порушника затримали правоохоронці. Проголосував, їдь у транспорті задарма. Сьогодні автобуси Дніпра безкоштовно возитимуть пасажирів, які взяли участь у другому турі виборів міського голови. Проїхати безплатно може кожен пасажир, який пред'явить водію фото на фоні виборчої дільниці. До ініціативи долучилися майже всі автоперевізники міста. Представники підприємств кажуть, таким чином хочуть мотивувати людей виконати свій конституційний обов'язок. На дільницю за 8 гривень додому безплатно. Так сьогодні зможуть їздити дніпряни, які прийдуть на виборчі дільниці. Серед голосуючих і пані Галина. Розповідає, це не перші вибори в її житті. Була на усіх. Прийшла проголосувати і на другий тур виборів міського голови Дніпра. Переконана, важливий кожен голос. Про ініціативу автоперевізників «Проголосуй, їдь в транспорті задарма» дізналася випадково. На вибори я хожу завжди. Потому что это моя гражданская позиция. Сегодня я пришла на второй тур выборов. Как нам рассказали, можно сделать селфи и воспользоваться бесплатным проездом. Вот что я и сделала. Сейчас поеду, посмотрю, как работает эта инициатива. Йдемо з пані Галиною з дільниці до кінцевої зупинки на Тополі. Жінка каже, зараз їй потрібно у справах до залізничного вокзалу. Тож чи діє ініціатива автопідприємств, дізнається вже за кілька хвилин. Здравствуйте. Я йду з виборів. Слышала, що по селфі можна поїхати безплатно в маршрутці. Так, це правда. Хорошо, спасибо. Світлана – диспетчерка автопідприємства, що обслуговує 101 та ще 10 маршрутів у Дніпрі. Каже, вони також приєдналися до ініціативи «Проголосуй, їдь в транспорті задарма». Жінка розповідає, сьогодні на лінії десь зо 200 бусів. Всі пасажири, які матимуть світлини на фоні виборчої дільниці, їздитимуть безплатно. Всі водителі, які вийшли на лінію, предупреждені о том, что сегодня работаем с фото с избирательного участка. Все, кто предъявляет фото, едет бесплатно на наших маршрутах. И на 12-й квартал, и на Тополь. І в центр. До ініціативи «Безплатний проїзд для свідомих містян» долучилися майже всі автоперевізники міста. Кажуть, таким чином хочуть активізувати людей і спонукати їх виконати свій конституційний обов'язок. Водителю показати селфі. На будь-якій остановці, це не обов'язково конечне, на будь-якій остановці він показує селфі, його лице і видно избирательный участок, і у неї це абсолютно безплатно. Альона Вітрова, Василь Самовар, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».
Запасний варіант. В Україні розглядають введення жорсткого локдауну, але лише якщо карантин вихідного дня не спрацює. Про таке заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль і наголосив, конкретної дати поки що немає. Карантинні вихідні триватимуть, після чого уряд зможе оцінити їхній результат. Цього тижня прем'єр двічі зустрічався з міськими головами. Їм розсилають опитування, які протиепідемічні правила та обмеження вони вважають оптимальними. Ukraine Now. Молодь може долучитися до національного флешмобу та розповісти про любов до України. Акцію ініціював президент Володимир Зеленський. Потрібно записати ролик до однієї хвилини. У ньому поділитися власними успіхами та розказати, як ви змінюєте особисто життя країни. Відео розмістити на своїй сторінці у Facebook чи Instagram. У флешмобі можуть брати участь усі, кому ще нема 30. Відеоролики надсилати до 1 березня 2021 року. За результатами конкурсу оберуть 10 переможців. Вони й зустрінуться з президентом на 30-ту річницю Дня Незалежності. Вона відкриває серце і дає унікальну нагоду. Вже сьогодні, вже зараз відчути нестримний вітер свободи. Білий полон. У Дніпрі випав перший сніг, і це дало містянам привід посміхнутися. Так зима нагадала, скоро повноцінно вступить у свої права. У ніч проти неділі у Дніпрі дороги розчищали понад 70 спецмашин. Вони посипали шляхи протиожеледною сумішю. На деяких ділянках спецтехніка продовжує працювати і нині, зазначають у міському департаменті благоустрою та інфраструктури. Водночас двірники прибирають тротуари і пішохідні доріжки біля житлових будинків. Такими були новини на цей час. Якщо ви не встигли сходити на дільницю, не зволікайте, а більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим і до нових зустрічей у ефірі.